Ми так сталося, що зорганізувалися дуже швидко і поїхали на відпочинок, реабілітацію до Бердянська. Анонсовано було 16 чоловік, в результаті поїхало 13, тому що це збиралося дуже швидко і де в кого не вийшло. Завдяки тому наші бійці переключилися, відпочили, схід відгукнувся, і вони самі були вражені від того, як вони гарно приймають захід. І я думаю, що оця програма, ми її анонсували, «Схід-захід разом», вона буде продовжуватися. Дуже вдячний всім волонтерам, пані Світлані і так само пані Лесі. Ми дуже задоволені цією поїздкою. Ви знаєте, в мене взагалі-то не було ілюзій, тому що поїздка всього на тиждень. Ну, якщо взяти дорогу туди-назад, я все-таки професійний психолог, я розумію, що таке реабілітація. Але розуміючи те направлення, в якому ми рухаємося, я собі поставила за мету, що хоча б познайомитися з хлопцями ближче, хоча б відчути їх, щоб вони відчули нас, тому що між нами, психологами, ну, і бійцями є така, знаєте, така якби стіна, яка овіяна міфами, тому що психологічна робота часто трактується як психіатрична робота, а психіатрія дуже стигматизована, і боєць, який був героєм, і він має йти в психіатрію і йти там до психолога, який ну хто, який там і пороху не нюхав, він не бачив кулі. Знаєте, це непросто, але я собі вибрала місію бути просто жінкою, бути мамою, бути ну така, яка є в житті, і це напевно, не знаю, чи це спрацювало. І дуже важливо було налагодити зв'язок і поволі там призвичаєтесь до них, і вже дуже так легенько, ненав'язливо дати їм деякі такі основи психоедукаційні, розказати, що таке травма, придивитися до них, порекомендувати, з кимось поговорити десь наодинці і зібрати інформацію. Принаймні, я вже точно знаю, кого я не буду випускати з виду і кому я буду нагадувати про себе. І хто скористався тоді тою можливістю, добре, а хто не скористався, то я думаю, що це все попереду. Насправді, це дуже маленька крапля, що потрібно для реабілітації, але я собі побачила, що, знаєте, коли є море, коли чи навіть якщо це би були гори, чи це гарна природа, це багато-багато плюсів додає до того, що може зробити людина як фахівець до того, що робить уже природа. І це дуже добра ідея. Ми ще будемо думати, продумувати, бо це так вперше вийшло. Ми вже маємо якісь намітки, як би ми це наступний раз робили.